Ісус народжується в окопах. Різдвяна вистава із воєнними мотивами і з повагою до воїнів, які боронять Україну. 22 січня у Львівській катедрі показали дещо інший, менш традиційний, ніж зазвичай, вертеп. Війна торкнулася кожного в Україні, і у вертепі йшлося про те, що рани, завдані цим злочином, зцілює віра, надія та любов. Історія Різдва допомагає відшукати світло у важкий час випробування війною. А такі вертепи бадьорять дух і наповнюють серця впевненістю, а також патріотизмом.